Чайник – невід'ємний побутовий атрибут. Яким би ви не користувалися – електричним або таким, що для плити – рано чи пізно він може забруднитися. Якщо всередині утворюється накип, він псує смак напоїв та скорочує строк служби чайника. Наявність накипу обумовлена тим, що в воді міститься солі, кальцію та магнію. Під час кипітіння гідрокарбонати кальцію та магнію перетворюються на нерозчинні карбонати і осідають на стінках посудини. Позбутися накипу доволі легко за допомогою оцту. Пів склянки цієї речовини заливаємо літром води і залишаємо на кілька хвилин. Чим товстіший шар накипу, тим довше доведеться чекати. Потім зливаємо рідину. Щоб прибрати залишки оцту, потрібно набрати чисту воду, прокип'ятити і злити. Ось такий металевий чайник може сильно забруднитися ззовні. Якщо під час приготування їжі не відставляти його подалі від каструль і сковорідок, на поверхні утворюється жирний наліт. Легке забруднення можна відчистити содою. Якщо потрібен сильніший засіб, змішуємо соду із перекисом водню та миючим засобом для посуду. Потрібно ретельно змастити чайник цією сумішшю і залишити на 20 хвилин. Потім зчищаємо забруднення і змиваємо водою. Сода, тобто натрій гідрокарбонат, розчиняє органічне забруднення, роз'їдає його. А з жирами відбувається реакція омилення. Перекис водню є окисником, тому він краще буде вимивати органічне забруднення. Чим частіше мити чайник, тим менше зусиль знадобиться. І тим більше часу він вам прослужить. Приємного чаювання!